На базі системи «Прозоро» відбувся аукціон на продаж надр. Його проводила Державна служба геології та надр України. Спеціальні дозволи на користування надрами розіграли по 5 із 6 представлених закарпатських лотів, зокрема на Знятівську, Квасівську ділянки, Чебанівську ділянку Чебанівського родовища, Нижньокоропецьке та Онотське родовища. Тут проводитимуть геологічні вивчення та дослідницько-промислову розробку корисних копалин для подальшого видобування граніту, глини та глини легкоплавної. Очікується, що від їх продажів до державного бюджету надійде 9 мільйонів 926 тисяч гривень. Право на користування і розробку ділянки Цеглівка виставить на аукціон знову впродовж 3 днів, пише на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білацький.